Наші люди, мільйони українців роблять усе можливе, щоб наша держава вистояла у війні і щоб українське суспільство було захищене від російських ударів. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дізнавайтесь у нашій програмі. У цій жахливій війні ми втрачаємо найдорожче, що може бути – людей, які люблять свою країну. Сьогодні кременчужани проводжали в останню путь захисника Олександра Підорину. Світла пам'ять і вічна шана нашому герою. Сьогодні серця кременчужан, які прийшли до міського палацу культури на прощання з відважним захисником України Олександром Підориною, сповнені гірким сумом та болем. Захищаючи батьківщину від безжального ворога, 47-річний солдат загинув 10 жовтня на Луганщині. Солдат Підорина Олександр Володимирович. Народився 9 вересня 1977 року. 15 серпня 2024 року доєднався до лав Збройних сил України на посаді стрілець. 10 жовтня 2024 року в бою за Україну, її свободу і незалежність, виконуючи бойове завдання захисту суверенності та територіальної цілісності України, загинув Царство Небесне нашому герою. Вітати останню земну шану герою прийшли його рідні, колеги, друзі та знайомі. Товариш воїна Валентин розповідає, це вже 7-й друг, якого я втратив за останні півроку. 6 з них загинули на війні. Такої доброти, як у Сашка, не було ні в кого. Він завжди приходив на допомогу, ніколи не залишав у біді. Він завжди приходив в гості. В останнє время, коли там був, дзвонив, посмотри, як там моя любима, дома, не дома. Переживав за нього. Оттуда дзвонив, радий такий, говорив, я прийняв присягу, все, фотографію то скинув з автоматом, як він стоїть, все. А потім теж виїхав і, як мені сказали, всю роту побрали. Війна, розв'язана Росією на українських землях, забирає справжніх патріотів України. Вона позбавляє рідних можливості обійняти своїх синів, братів, чоловіків та татусів, почути їхні голоси та сказати їм важливі слова. Та вона не може забрати їхні душі, які тепер стоятимуть на сторожі нашої незалежності у Небесному війську. Світла пам'ять герою Олександру Підорині, вічна шана. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Забезпечення військових сучасним обладнанням, яке дозволяє ефективно виконувати бойові завдання, є важливою частиною підтримки армії. Про черговий пакет допомоги нашим воїнам від Кременчуцької громади – наш наступний сюжет. На передовій завжди існує загроза залишитися без зв'язку, джерела живлення для техніки і, як наслідок, без засобів розвідки чи захисту. Дрони, рації, різноманітне обладнання – усе це потребує постійної підзарядки. Саме тому місто передало бійцям тероборони комплекти автономного живлення, які включають у себе сучасні акумулятори, зарядні пристрої та інвертори. Сьогодні підрозділу територіальної оборони Кременчука передаємо 10 зарядних станцій, інверторів для того, щоб хлопці мали можливість підзаряджати рації, підзаряджати свої дрони, мати надійний зв'язок. Це допомога від нашої кременчуцької громади. Впевнений, що вона наблизить нашу перемогу. Автономні системи живлення дозволяють вирішити питання енергозабезпечення будь-де і будь-коли. Таке обладнання дозволить ефективніше виконувати бойові завдання, зазначають військові. Тарас Олексійович, я неодноразово вам дякую від себе, дякую від командування 145-го батальйону, особисто від всіх бойців наших. Я впевнений, що ця ваша допомога, вона приносить як найбільш якісніше виконувати бойові завдання в зоні бойових дій. В умовах бойових дій стабільний зв'язок між військовими, заряджений дрон чи тепловізор часто є питанням життя і смерті. Тому сьогоднішня допомога – це внесок у майбутню перемогу, яку ми здобудемо разом. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Кременчуці жінка померла від тілесних ушкоджень. Поліція вже розпочала розслідування. Які деталі відомі, дивіться далі у сюжеті. 28 жовтня до поліцейських надійшла інформація від кременчужанина про те, що у квартирі він виявив мертвою родичку 1940 року народження. Інформація про смерть 82-річної жінки надійшла на лінію 102 напередодні до кременчуцьких правоохоронців. Відразу на місце події виїхала слідчо-оперативна група, оперативники та з залученням фахівців-криміналістів було встановлено, що смерть
жінки є насильницькою. Також на першочерговий огляд було залучено судово-медичних експертів. Наразі є попереднє заключення, що смерть саме жінки є насильницькою. За підозрою у скоєному було затримано 32-річного родича померлої. За попередніми даними слідчих, сам фігурант спричинив жінці тілесні ушкодження, а повідомив про її смерть уже через певний проміжок часу. Наразі йому оголошено про підозру та судом обрано міру запобіжного заходу тривання під вартою. З ним працюють слідчі, встановлюються всі обставини. Під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури дане кримінальне провадження наразі розслідується. Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Бронежилети другого класу захисту отримали комунальні підприємства міста від благодійників. Хто саме та в якій кількості надав таку допомогу, дізнаєтесь вже за мить. Кременчуцькі комунальники, які працюють, аби забезпечити нормальне функціонування міста, щоденно наражаються на небезпеку у нинішніх складних умовах військових дій. Завдяки благодійному фонду «Муніципальна охорона» комунальні підприємства Кременчука отримали бронежилети другого класу захисту, які розподілили між Кременчукводоканалом і Теплоенерго. Ми щиро вдячні благодійному фонду «Муніципальна охорона» та мерії Києва і Брюсселя за надану допомогу у вигляді цих бронежилетів. В даному випадку це перемовини виключно міської влади Кременчука і їх це здобуток, що нам все ж таки більше 500 одиниць, все ж таки ми отримали таку важливу допомогу. Зберегти життя та здоров'я працівників на підприємстві – одне з пріоритетних завдань. Важливо вживати додаткових заходів, серед яких забезпечення засобами індивідуального захисту. Комунальне підприємство «Теплоенерго» отримало від партнерів бронежилети кількості 199 штук для захисту працівників нашого підприємства. Вони будуть роздані працівникам і при необхідності використовуватись для захисту самих працівників при виконанні своїх службових обов'язків. Велика подяка благодійному фонду «Муніципальна охорона» та, зокрема, його керівнику Андрію Мухі за таку допомогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні на фасаді Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою відкрили меморіальну дошку полеглому герою України Віталію Ковалю. Детальніше про це наш наступний матеріал. Він змалечку мріяв стати військовим і впевнено йшов до своєї мети. Віталій Коваль – випускник Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та Національної академії НГУ. З початком повномасштабного вторгнення мужній військовий не міг стояти осторонь, тож згодом став на захист батьківщини. Пліч-опліч з побратимами Віталій Коваль віддано боронив Україну від російських загарбників. Роковим днем стало 6 листопада 2023 року. Рятуючи пораненого побратима, військовий Віталій Коваль загинув. Йому назавжди 21 рік. Ми втратили не лише воїна, але й друга, наставника, на якого завжди можна було покластись. Він був лідером, людиною, для якої честь, обов'язок і вірність завжди стояли на першому місці. Віталій загинув під час виконання чергового завдання на околицях міста Бахмут Донецької області. Там, де сили противника значно переважали, і він, і його побратими стояли непохитно. Він був одним із найкращих бойових офіцерів нашого підрозділу. Наприкінці серпня минулого року указом президента Володимира Зеленського Віталію Ковалю було присвоєно звання Героя України посмертно. Також завершена процедура присвоєння імені Героя України Віталія Коваля Кременчуцькому ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Для цієї найкращим прикладом справжнього, сміливого, чесного українського офіцера є випускники Кременчуцького військового ліцею, які, здійснивши мрію, стали військовими і наразі не тільки захищають нас з вами, а як і Віталій, віддають своє дорогоцінне молоде життя. Тож пам'ятаємо, якою ціною дістається і виборюється воля України. Пам'ятаємо та шануємо всіх наших героїв. Герої не вмирають. Слава Україні! Сьогодні на фасаді ліцею було відкрито меморіальну дошку полеглому герою України Віталію Ковалю. Колись я думала, що життя безкінечно довге. А зараз я знаю, що життя – це мить. Мить, яка наповнена любов'ю, надією і пам'яттю. У моїй пам'яті спливає його завжди спокійне обличчя, чудові блакитні очі, що сповнені задумів. Віталій завжди виконував свої обіцянки.
це було для нього святе – дотриматися слова. Його надійність і чесність були основою всіх його стосунків. І ми знали, що можемо покластися на нього в будь-який момент. Варто зазначити, що сьогодні було обрано голову піклувальної ради Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героя України Віталія Коваля. Ним став основоположник, ініціатор створення у 1999 році Кременчуцького військового ліцею Володимир Коваленко. Пам'ять – єдине, що може жити вічно. Саме тому важливо пам'ятати усіх тих, хто боронив Україну задля мирного майбутнього, заплативши найбільшу ціну – своє життя. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні стартувала щорічна акція «Святий Миколай дітям» з традиційного марафону «Написання листів». Волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до діток з Центру соціально-психологічної реабілітації, аби малеча намалювала свої мрії. Як все було, бачили наші журналісти. Щороку у Кременчуці стартує особлива благодійна акція «Святий Миколай дітям», метою якої є подарувати радість тим, хто цього найбільше потребує. У межах акції відбуваються різноманітні заходи, що створюють атмосферу справжнього дива для дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей з сімей загиблих військовослужбовців. Акція традиційно розпочалась з надзвичайно душевного заходу – марафону написання листів Святому Миколаю. В межах благодійної акції «Святий Миколай дітям» сьогодні стартує марафон написання листів. Це такий великий, найблагодійніший блок цієї акції. Ми завітали до дітей в Центр соціально-психологічної реабілітації. Сьогодні ми для діток будемо проводити розважальну програму. По закінченню розважальної програми ми з дітками будемо малювати їхні мрії. Надалі ми будемо їздити ще по соціальним установах нашого міста, малювати з дітками мрії. І по закінченню збору усіх мрій дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, вони будуть опубліковані на сторінці молодіжного парламенту Кременчука в Фейсбуці. Після веселої розважальної програми у теплій та дружній атмосфері діти поділилися найзаповітнішими мріями. Хтось мріє про нову іграшку, хтось про теплий одяг, а дехто просто хоче себе відчути особливим у цей зимовий час. Листи стали чимось значно більшим, ніж просто побажаннями. Вони втілили дитячу віру у те, що кожен заслуговує на увагу і турботу. Я вже намалював, і я себе намалював безпроводні наушники, красні такі. Я на цьому мріяв. Святий Миколай добрий, та я добрий був. Я малюю сумку, а потім блокнот на Миколай. Миколай, він завжди приходить на 6 грудня і всім приносить подарунки. З кожним написаним листом дітлахи відчували, що про них не забувають, що поруч є люди, готові допомогти і подарувати свято. Для волонтерів це також можливість подарувати своє тепло і підтримку. Хочеться подарувати дітям якнайбільше тепла. Усі волонтери залюбки дуже-дуже-дуже хотіли всі-всі приїхати. Радію з того, що цього року ми зробили програму, яка дарує посмішки, надихає. Хочеться, щоб наші діти завжди були всміхнені, щоб вони бажали перемоги так, як і ми, щоб вони сподівалися, що дива завжди будуть збуватися і нам вдасться їх порадувати цього року. Надалі кожен охочий може долучитися до акції та стати благодійником, втіливши мрію дитини у життя. На сторінках молодіжного парламенту Кременчука у Фейсбук буде створено папку з усіма дитячими побажаннями. Кожен, хто бажає зробити добру справу, може вибрати одну з мрій і придбати подарунок для дитини. Це чудова можливість подарувати малюкам радість і показати їм, що дива трапляються. Усі небайдужі кременчужани зможуть долучитися до благодійної акції «Святий Миколай дітям» та приносити подарунки та виконувати мрії дітей, які будуть опубліковані у Фейсбуці на сторінці молодіжного парламенту Кременчука, приносити до офісу Святого Миколая. Він працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 19.00. В суботу він працює з 9.30 до 16.30 за адресою вулиця Шевченка, 19/3. Організаторами акції традиційно виступили молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У наступному сюжеті ми розкажемо, як легко і швидко прикрасити вашу оселю до святкування Геловіну. Увага на екран!
Вже незабаром по всьому світу люди святкуватимуть Геловін. Останнім часом в Україні це свято набуває все більшої популярності. Незамінним атрибутом для створення атмосфери Геловіну є вирізаний з гарбуза ліхтар Джека. Тож кременчуцькі новини пропонують вам кілька варіантів, як власноруч можна вирізати страшно гарні обличчя. Для початку варто вибрати гарбузи правильної форми, аби вони не хиталися. Далі нам необхідно зрізати верх гарбуза, аби вичистити його вміст. Зручно робити це великою ложкою. Варто зазначити, що потім вершечок гарно тримався, вирізати його треба під кутом, ось так, як це роблю я. Далі, після того, як ми вийняли з гарбуза увесь міст, переходимо до розмітки нашого обличчя. Що ж, залишилося лише обережно вирізати наші обличчя за розміченими лініями. Наші ліхтарі Джека майже готові. Наостанок лише помістимо всередину запалену свічку і прикриємо верхівкою. Насолоджуйтеся атмосферою Геловіну. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Бібліотекарі – це не лише зберігачі знань, але й творчі люди. Чим сьогодні вражали кременчуцькі працівники бібліотек у наступному сюжеті. 30 жовтня у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся унікальний захід – демонстрація талантів серед працівників місцевих бібліотек. Під назвою «Бібліотекарі мають талант». Учасники заходу довели, що бібліотека – це не лише про книги та тишу, а й про творчість, креатив та жагу до самовираження. Сьогодні відбудеться захід, який ми проводимо до дня, до Всеукраїнського дня працівників та аматорів мистецтва. Це захід під назвою «Бібліотекарі мають талант». Його мета у тому, щоб наші колеги, бібліотекарі, які дуже давно працюють разом пліч-о-пліч, могли дізнатися одне про одного більше із іншої сторони. Під час талант-шоу було продемонстровано різні хобі та уміння. Від рукоділля до поезії, що безсумнівно руйнує стереотипи та викликає захват. Жити прекрасно, рано зустріти, випити каву, піти на роботу. Жити прекрасно і треба радіти. Будній день, свято, сімейні клопоти. Нам подаровано безліч всього. Дякую щодня і приймай все з терпінням. Буде закінчення шлях того. Зараз, Господь, дай благословіння. Дуже приємно бути на цьому заході. Хвилювалася, подивилась задоволенням на роботи інших людей, своїх колег. І тільки стверджуюсь в думці, що в кожній людині є талант, це може її підбадьорити. Оця творчість, яку ми розкриваємо, яку ми, до якої ми привертаємо увагу і показуємо, що в нас в Україні дуже багато талантів і ще в нас все буде добре, я впевнена в цьому. Захід «Бібліотекарі мають талант» став яскравим прикладом того, як бібліотекарі вміють не лише працювати з книжками, а й надихати людей своєю творчістю. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. Одразу у трьох різних турнірах кременчуцькі дзюдоїсти вибороли призові місця. Вихідними вихованці СК «Кремінь-дзюдо» виступили на татамі у Дніпрі, Горішніх Плавнях та Чернівцях. Як це відбувалось, розкажемо далі. Цими вихідними вихованці спортивного клубу «Кремінь-дзюдо» показали блискучі результати, здобувши медалі одразу на трьох різних турнірах. Спортсмени представляли Кременчук на змаганнях у Дніпрі, Горішніх Плавнях та Чернівцях. На всеукраїнському турнірі «Патріот», який відбувся у Дніпрі, кременчуцькі спортсмени вибороли дві бронзові нагороди. Плановий турнір, він дуже сильний, багато команд зі всієї України заздалегідь планують участь в цьому турнірі. До початку повномасштабної війни був міжнародним також турніром, зараз 250 учасників з різних куточків, тобто велика конкуренція. Я був 4 виграв, одну програв. Мені було важко, я старався виграти. Я тренувався 5 разів в тиждень і також вдома тренувався. Зайняв 3 місце. Напередодні цього турніру дзюдоїсти взяли участь у майстер-класі олімпійського чемпіона з Грузії Лаши Шавдатоашвілі. Спортсмени переймали досвід у титулованого майстра, досконалювали техніку та отримували безцінні поради від справжньої легенди дзюдо. Дякуючи ЗСУ, Федерації дзюдо України, було організовано такий захід, який дуже сподобався дітям.
було дуже цікаво і потриматися за олімпійського чемпіона, набути новий досвід. Також вихідним у Чернівцях пройшла першість ФСТ «Україна» за програмою «Хто ти майбутній олімпієць». Юнаки та дівчата 2007-2011 років народження змагалися за медалі, демонструючи високу майстерність. Вихованцям СК «Кременцюдо» вдалося вибороти 2 срібні та 3 бронзові нагороди. Я боролася у 2 змагальні дні. У перший день по 2009-2010 року я зайняла 2-е місце, програла дівчинці у фіналі. А у 2-й змагальний день по 2007-2008 року я зайняла 3-е місце. Боролася 3 сутички, перші 2 виграла, а 3-ю я програла. Їхала з налаштуванням гарно боротися, хотіла перемогти, звичайно. Крім того, кременчужани взяли участь у турнірі «Grizzly Open Cup 2024», який відбувся вперше у горішніх плавнях. Вихованка СК «Кременцюдо» Вероніка Васильченко посіла 2-е місце на цих змаганнях. Організатори планують, що він буде щорічним. Вони в цьому році спробували свої сили. Приїхало десь 5 областей, мабуть, з України. Близько 300 учасників було представлено на цьому турнірі. Це, в принципі, дуже великий показник. В вагових категоріях було там по 20-30 чоловік. 2-е місце посіла Вероніка Васильченко. Надалі спортсмени 2007-2011 років народження готуються до чемпіонату України, який відбудеться в Ужгороді. Бажаємо юним дзюдоїстам успіхів та нових спортивних звершень. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Виграти цю війну можемо ми всі лише разом. І вберегти Україну можемо лише разом. Не кожен сам для себе, всі для України. І саме так ми маємо працювати щодня. Всі для України. Кожен на своєму рівні, кожен на своєму місці. Слава Україні!